Виставка абстрактного мистецтва «Двері душі» проходить у Закарпатському обласному музеї народної архітектури та побуту. На заході представлені понад 30 полотен та скульптури. Роботи створені студентами та випускниками коледжу мистецтв імені Ерделі та Закарпатської академії мистецтв презентували 8 листопада. Ідея організувати виставку належить Любчику Брензовичу, викладачу коледжу мистецтв імені Ерделі та Закарпатської академії мистецтв. Його роботи також представлені на виставці. Часто спілкуємося із студентами на тему актуальних дисциплін, і я запропонував навчальну програму до дизайну середовища, і керівництво запропонувало зробити фокус-групу. Ми організували фокус-групу із студентів і організували таку виставку, щоб був наочний приклад того, як воно може виглядати на практиці. Студенти-дизайнери пробували себе у жанрі абстракції, використовували різні матеріали, такі як емаль, акрил, олія, різні допоміжні засоби. Абстракція, вона чиста, вона не має у собі фальшу, тобто ви малюєте на почуттях, і все, що у вас всередині є, воно відображається на полотні. А якщо брати класичні техніки, то ви прагнете скопіювати дійсність, і воно не настільки є правдивим, як є абстракція. І для наших студентів, для наших дизайнерів це хороша нагода проявити свій внутрішній світ, свою душу. За словами Любчика Брензовича, це перша виставка такого плану. Зазвичай дизайнери не беруть участь у подібних заходах, оскільки це ближче до відділу живопису. Проте митці мають чітку мету – осучаснити навчальну програму для дизайнерів. Абстракція – це в нас така альтернатива класичному живопису, бо для дизайну це набагато ближче, актуальніше, і вони зможуть знайти примінення абстракції на практиці. Це була спроба, експеримент, бо ми плануємо осучаснювати нашу програму навчальну, і знову ж таки абстракція – це один із тих предметів, який стане альтернативою класичним предметам, які трошки закорінилися і потребують зміни. Олександр, відвідувач виставки, прийшов, аби надихнутися позитивними враженнями, відволіктися від буденності. Найбільше мені сподобалася там така одна дуже цікава картина, в якій поєднані різні кольорові гами, і якщо до неї можна буде уважно придивитися, то там можна буде спостерігати на ній голову одного із птахів. В цілому просто дуже цікаво поєднана кольорова тематика, і ця картина, як на мене, є найбільш такою яскравою серед усіх присутніх. Виставка буде тривати ще тиждень. Охочі можуть переглянути роботи. Студенти планують і надалі втілювати дизайнерські проекти. На черзі відеоряд із дизайнерськими пропозиціями, а також популяризація дизайну на Закарпатті.